ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатися до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Сьогодні у Миколаєві на маршрутне таксі впало дерево. Є травмовані. Сьогодні вранці у мікрорайоні Варварівка спалахнув гараж. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зазнав 10-ї поразки у Суперлізі. Команда Віталія Чернія поступилася черкаським мавпам. У Заводському районі дерево впало на маршрутку. В салоні знаходилось 19 пасажирів. Є травмовані. Маршрутка номер 89 з 9 пасажирами рухалася вулицею Пограничною в бік автовокзалу. Між Громадянською і Садовою на автобус впало дерево. Навіть по маршруту. Їду собі звичним маршрутом. І тут проїжджаю. Я навіть не зрозумів. Дерево бах, і ось бачите, і в салон влізло. Добре, що хоч ніхто з пасажирів не постраждав. Обійшлось. От прямо перед самим носом. Бух дерево і завалилось. Однак травми у пасажирів були. Внаслідок обвалу дерева на автівку до лікарні потрапили троє людей. Допомогу потребували двоє дітей. Дитина 3 років, яка з черепно-мозковою травмою доставлена до обласної клінічної дитячої лікарні, та дитина 9 років, яка з таким же діагнозом, тобто закрита черепно-мозкова травма, доставлена до обласної дитячої клінічної лікарні. Ще допомоги потребував чоловік, вже літній, якого доставлено до лікарні швидкої медичної допомоги з травмами різного ступеня важкості. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вранці у мікрорайоні Варварівка сталася пожежа. Спалахнув гараж. Повідомлення про пожежу надійшло у 9:49. У середині гаража знаходився автомобіль «Москвич». Полум'ям охопило салон машини. У гаражі згоріли стіни, дах та речі власника, що знаходилися всередині. Рятувальники винесли газовий балон та каністру з пальним. О 10:51 пожежу повністю ліквідували на площі 50 квадратних метрів. Завдяки оперативним діям 19-ї та 2-ї ДПРЧ було припинено вибух автомобіля у гаражу та перекидання полум'я на суміжні приміщення. На події працювала 2 техніки та 8 людей особового складу. Пожежа сталася внаслідок короткого замкнення проводки автомобіля. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Про можливість внутрішньо переміщеним особам отримати житло в користування розповів у Миколаєві вимушеним переселенцем з Криму і Донбасу голова громадської ради при Міністерстві тимчасово окупованих територій Геннадій Борисичев. Зміст урядової програми, якій була присвячена зустріч, в тому, що на вторинному ринку купується житло, по 50% грошей для цього виділяється з державного бюджету і з бюджету відповідного населеного пункту. Це житло надається в користування вимушеним переселенцям. Договор заключається кожен рік. Договір переукладається кожен рік до закінчення бойових дій або покращення матеріального статусу конкретної особи зі статусом ВПО. Голова громадської організації «Допомога вимушеним переселенцям. Нове життя» Юрій Астрединов повідомив, що в Миколаєві 5200 вимушених переселенців, в області 8000, хоча припускає, що їх може бути більше. Галина Кузьмичова 2014 року приїхала до Миколаєва з міста Ровеньки Луганської області разом з 4 дітьми. Актуальна дуже тема житла, тому що всі розуміють, коли немає свого. Актуальна дуже тема житла, тому що всі розуміють, коли немає свого кутка, як і немає підтримки для того, щоб допомогти, підтримати, коли це потрібно самим все. Ну, це значить, коли тобі розповідають, як тобі потрібно жити, правила гри диктуються людьми, тобто квартироздавачами. Ну, це дуже важко. Тут вже третій рік. Тут вже третій рік в місті Нова Одеса. Працюємо, облаштувалися. Сім'я говорить, поки не знайде житло, в Луганську залишилось. Там квартира, їхати, тобто, нема куди поки.
Ми з Луганської області, город Стаханов. З жінкою приїхали. Ми з Луганської області, місто Стаханов. Ось з жінкою приїхали, вже 5 років тиняємося, можна сказати, по всіх містах України. Свої наче тут, але і чужі. Бо виходить, що ми тут нікому не потрібні. Нікому тут не потрібні. В даний момент ми обидва безробітні. Роботу тупо не можемо собі знайти. Або кудись йдеш, влаштовуєшся, місяць-два і тебе кинули. І з грошима, і з усім іншим. Для того, щоб програма почала діяти в конкретному населеному пункті, відповідна рада має проголосувати за участь в ній. Для того, щоб урядовці мали підстави закликати, наприклад, Миколаївську міську раду підтримати дану програму, потрібні заяви від вимушених переселенців. Геннадій Борисичев чекає на 100 заяв від кожного великого міста, щоб підтвердити актуальність програми і не дозволити її закрити. Люди, які постраждали внаслідок збройної агресії, ми повинні надати владі докази, що ця програма є потрібною. Тому я зараз знаходжусь у Миколаєві, щоб розповісти про цю програму і продемонструвати соціальну потребу на цю програму. Після цього я донесу цю соціальну потребу до вищих ешелонів влади. Додатковий аргумент для місцевої влади – квартири, за які місцевий бюджет заплатить половину вартості, стануть власністю цієї громади по завершенні дії програми, коли переселенці зможуть повернутися додому. Тоді це житло зможуть отримати місцеві жителі, які цього потребують. Федір Бондар, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Перший фестиваль масниці «Вся надія на Колодія» завершився. Управління культури Миколаївської міськради анонсувало спалювання Мари Морени, символу минулорічної зими, 10 березня о 18:00 на Соборній площі. Кореспонденти Суспільного і миколаївці обіцяного дійства не дочекались. Фольклорне свято, приурочене масниці «Вся надія на Колодія», тривало в Миколаєві впродовж 3 днів. 10 березня на Соборній площі зібрались миколаївці, аби подивитись спалювання Мари Морени, яке анонсували в мережі Фейсбук. Ми з ребятами прийшли на зжигання чучели, обіцяли. Ми з друзями прийшли на спалювання опудала. Обіцяли спалювати о 18:00. Зараз, як бачимо, вже 18:26. Час вже поволі йде, на вулиці прохолодно, тож доводиться зігріватись теплою кавою та теплим чаєм. Ми сподіваємося, що це станеться чим пошвидше, і ми підемо додому. Дуже холодно чекати. Проте спалювання Мари Морени миколаївці та гості міста так і не дочекались. Натомість на площі почали розбирати сцену. Гості свята почали запитувати про спалювання у поліцейських. Два правоохоронці сказали, дійства не буде. Мовляв, о 17-й годині Морена сяяла фейерверками. Як доказ, показували людям фото. Ми повірили європейській пунктуальності. Прийшли на 6, а виявилось, все відбулося о 17:30. Ну, дякую тим, хто зазнімкував. Ми хоча б глянули на екранах. А взагалі цього року святкування 3 дні. 3 дні ми й ходимо. Враження позитивні, окрім фінального акорду. Трохи враження зіпсувалось. Та найбільше засмутились діти. Я хочу сказати, що нас обманули горожанам. Я хочу сказати, що нас обдурили миколаївців. Обіцяли, що запалять, але ні. В очікуванні спалювання Морени миколаївці частувались на соборній їжею, гарячими напоями, фотографувались у тематичних фотозонах. Загалом мешканці міста відзначили масштабність та колоритність свята. В цьому році праздник теплий. Цього року свято тепле та масштабне. Більше оформлення торгових точок, макети тварин, що є символами масляної. Кінець мас! Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» протягом 7 днів втретє зустрівся з черкаськими мавпами у рамках Суперліги. Попередні 2 гри завершилися на користь корабелів. Матч між господарями спорткомплексу «Надія» та діючими чемпіонами України розпочався зі слемданку від атакувального захисника миколаївців Кейта Омуери. Протягом першої чверті гості 4 рази виходили вперед. Втім, завдяки ендвану від Антона Давидюка, на першу перерву команди пішли за рахунку 18-16 на користь Миколаєва. У наступній чверті протягом 3 хвилин команди на 2 набрали 3 очки. Надалі черкащани свою реалізацію покращили. Як наслідок, сформували відрив 12-3 та виграли чверть загалом 27. Ближче до середини 3-ї 10-хвилинки відрив черкаських мав почав збільшуватися. Після проходу легкого форварда Олександра Кольченка рахунок став 30-45 на користь гостей. До кінця чверті залишалося 6,5 хвилин, і цей відрізок завершився 22-5 вже на користь Миколаєва. За 5 хвилин до кінця заключної чверті розігруючий Брентон Янг вивів вперед черкаські мавпи. За 1:20 до закінчення основного часу Кейт Омуера влучив з-за дуги і встановив 6-очкову перевагу Миколаєва.
За пів секунди до фінальної сирени атакувальний захисник мавп Руслана Тверченка влучним триочковим перевів гру в овертайм. У додатковій п'ятихвилинці господарі протягом хвилини пропустили 5 очок від важкого форварда Ігоря Чумакова, після чого повернутися у боротьбу за перемогу не зуміли. Корабели програли овертайм з рахунком 8-16. Загальний рахунок – 75-83. Миколаїв зазнав 13-ї поразки у 25 матчах. Наступний поєдинок команда Віталія Чернія грає вдома 14 березня проти «Київбаскета». Черкаські мавпи мають 7 перемог та 17 поразок. 13 березня остання команда Суперліги зустрінеться вдома з Одесою. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений питанню житла для вимушених переселенців. Чи є можливість у внутрішньопереміщених осіб отримати житло безкоштовно, розповість голова громадської організації «Єднання та взаємодія» Світлана Швидя. Ведуча програми – Анета Рашевська. Телефон прямого ефіру – 76-92-33. На цьому у мене все. Більшу інформацію дізнавайтеся у наступному випуску ТНМ о 19:00. До зустрічі в ефірі.